Друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами. Ми на YouTube-каналі «Фабрика новин». Перед цією розмовою попросимо вас, будь ласка, підписатися на наш YouTube-канал, прокоментувати це відео. Нам було б це дуже приємно. Будемо спілкуватися з Романом Безсмертним. Романе Петровичу, радий вас вітати. Добрий вечір. Доброго вечора. Спасибі, що згодились на цю розмову. Тому що є, що говорити. Дійсно, і в першу чергу мова піде, звичайно, про так звані перемовини, про якесь перемир'я. Принаймні, про це пише низка західних видань. І от ваш нонпост нещодавно написав про те, що журналісти цього видання написали про те, що американці закликають Київ, значить, надати відповідні сигнали для якоїсь готовності щодо перемовин з Москвою. І одразу ці публікації породили купу домислів про те, що от буде якесь перемир'я, будуть якісь перемовини і так далі, і тому подібне. Значить, президент Зеленський сказав наступне. Коли можливо те, щоб Київ сів за стіл перемовин? Є декілька умов. Перше – відновлення територіальної цілісності, повага до статуту ООН, відшкодування усіх збитків, завданих війною, покарання кожного воєнного злочинця і гарантії, що це не повториться. Це підхопили російські засоби масової інформації, зокрема, сегмент телеграм-каналів. Деякі навіть почали складати відповідні сценарії. Вибачте, що так довго, просто підвожусь до наступного. Сценарій такий. Домовленість про перемир'я хочуть прив'язати до чемпіонату світу з футболу в Катарі, який розпочнеться 20 листопада. Тема війни перебиватиметься розважальним порядком денним. Для цього, зокрема, будуть рекрутовані артисти-втікачі. Як ви дивитесь на цей сценарій? Це такий згусток лайна, в якому майже нічого немає того, що може відповідати дійсності з точки зору сценарного плану виходу із катастрофічної ситуації для Кремля, в яку Кремль себе загнав. І якщо добре знати, що таке інформаційно-психологічна війна, то от у цій низці і в цьому клубку інформації, тут окрім позиції української сторони, яка базується на статуті Організації Об'єднаних Націй, на міжнародному праві, тут все абсолютно брехня, яка прив'язана до просто календаря подій. І від самого початку от інформація про перемовини, яка чомусь вкладена в уста раднику президента Сполучених Штатів Америки, а потім підхоплена міжнародною пресою, штовхнута згори, і цей сніжний, маленька сніжна кулька, вона сьогодні вже набрала величезного розміру. Перше, хочеться всіх насамперед заспокоїти і дати зрозуміти, що ні про які перемовини на сьогоднішній день мови не може йти по тій простій причині, що той, хто хоче перемовин, той створює певні умови. І вони насамперед полягають у припиненні активних дій на лінії фронту. Якщо це не відбувається, то ні про які вусні звернення, а тим більше письмові звернення, в такій ситуації йти в принципі не може йти мова. Я розумію прекрасно, що кинуті фрази президентом Франції, виборча кампанія у Сполучених Штатах Америки, а люди в більшості своїй не можуть розрізняти інформацію електорального процесу, виборчого, і інформацію з, скажімо, коридорів влади. Бо в умовах виборчої кампанії різні кандидати говорять різне. І підхопити можна все, що завгодно, повісити його на прапор і нести його, і занести за три моря. Тому у цій ситуації намішався цей клубок внутрішньополітичних подій в Сполучених Штатах Америки, певних акцій, які здійснюються зовнішньополітичними суб'єктами, я вже назвав, президента Франції. Сюди ж додається візит канцлера Шольца до Китаю. І все це замішується на такому лайні кремлівському, і всі летять у прірву. Тепер уже Макрон винуватий, Байден винуватий, Шольц винуватий, Зеленський винуватий. Тобто замість того, щоб зібратися всім гуртом
і кончить цього фюрера кремлівського, всі починають один на одного пальцем показувати. Насправді, нав'язування наративів, ведення інформаційно-психологічних війн, інформаційних війн, психологічних війн – це те, що сьогодні є чи не єдиною повноцінною зброєю, якою володіє Кремль. Армії вже немає, арсеналу ракетного немає, дрони завершуються. Ситуація з Іраном незрозуміло, чим закінчиться, тому що там всередині Ірану революція. І вже там нікому просто займатися цією програмою. Тому Кремль оцю паузу компенсує лайном, яку через корисних осіб в Україні кидають на вентилятор. І цей вентилятор розлітається, розкидається лайно на всі сторони. Тому перший вихід із такої інформаційної насамперед ситуації – це чітка позиція української влади. Можна по-різному до неї відноситися, але в даному випадку президент абсолютно правий. Є статут ООН, є міжнародне право, виходячи з того, і треба діяти. Є окремі треки, про які завжди треба пам'ятати. Перше – це зернова ініціатива чи продовольча ініціатива, в ході якої здійснюються якісь там діалоги. І тут важливо, щоб учасники цього діалогу, починаючи від президента Ердогана, закінчуючи технічних контактерів, не дозволяли собі піднімати свій рівень до статусу політичних кроків. Це перше. Друге. Є процес обміну військовополоненими. Тут дуже важливо, щоб ті, хто веде цей процес, не піднімали свій голос до рівня політичного впливу на ситуацію. Третє. Є обмін, ідентифікацію загиблих воїнів. І тут дуже важливо, щоб ті, хто веде цей трек, вони не втручалися в політичні процеси, а робили свою роботу. Я вже не кажу там процес ексгумації і так далі. Бо це не називається переговорами. Це те, що відповідає праву Гаага, праву Женеви з точки зору ведення цивілізованої війни. Виконання і дотримання правил і звичаїв ведення війни. Що у випадку з Росією, як ви розумієте, дуже далеке від його дотримання. Але все-таки тут вдається спільними зусиллями якимось чином дотримувати цих правил. Тому дуже важливо розуміти зараз, що та атака, яка зараз у цьому плані здійснюється Кремлем, всього-навсього лише тактичний хід, інформаційний тактичний хід, щоб нав'язати українцям свою гру, свої наративи. Ну, умовно кажучи, простою мовою, щоб нам з вами було про що поговорити. У нас немає проблем, тому давайте будемо говорити про чергове лайно, яке летить із Кремля. Добре, але в той же час сам Джейк Саліван підтвердив факт розмови, спілкування з росіянами, і беззаперечним є той факт, власне, візиту, перебування в Києві. І в рамках свого коментаря журналістам з Америки він сказав про те, що так, дійсно, у нас були розмови певні, і ми говорили у тому числі, каже Джейк Саліван, про те, аби не дійти до стадії ескалації війни, яка б супроводжувалась використанням ядерної зброї. Я от хотів вас про таке запитати. А про що тут ще можна говорити? Штати раніше сказали, слухайте, хлопці, якщо тільки буде використана ядерна зброя, буде так, так і так. Навіщо проводити ці дискусії? То так? Навіщо ось ці запевнення? Зрозуміло. Я хочу нагадати всім нам, як 2 тижні тому з'явився лист 30. Про нього згадали, а всі на хвилинку зажурилися, потім схаменулися, і він зник. Але він був. Тобто, зрозуміло, що не тільки в українському парламенті є різного роду люди, є вони і в Конгресі. Спричинений цей лист був насамперед дискусіями, які велися, слава Богу, вони вже припинилися в ході виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. З одного боку. З іншого боку, Росія весь час через свій рупор розказує то про тактичну ядерну зброю, то про операції різного роду на Запорізькій атомній станції, то про так званий брудний атом і так далі. Все це знов зв'язали в один клубок, бо треба відповісти на питання, як
цих ідіотів, які втратили почуття глузду, заспокоїти і пояснити, що вони можуть підірвати зараз ядерний заряд, тим самим себе висадивши на місяць, а нікому не завдавши шкоди. По-перше, ніхто на сьогоднішній день не розуміє і не знає, в якому стані, у цьому рашистані, о, віршами заговорив, оце вже класно, знаходяться боєзаряди ядерні. По-друге, в якому стані знаходяться засоби доставлення? Бо все це, що зараз відбувається, нагадує мені Карибську кризу. Тільки через 20 років вияснили, що у Хрущова під Лаптем була аж одна бомба, з якою він носився, не знаючи, куди її притулить. А весь світ розпластався, як жаба, ідучи назустріч його ідіотським викликам. Більше того, що тоді ж абсолютно чітко уяснили, що і засобів доставки нормальних не було, вже не судячи про те, що на Кубі лежали тоді цілий ряд муляжів, а не справжні ракетоносії. Тому треба зрозуміти, після останньої угоди, підписаної між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки щодо обмеження стратегічних озброєнь 2 і 3, які реалізовувались, не реалізовувались, ніхто на сьогоднішній день толком сказати не може, пройшло стільки років, це подвійний період необхідності обслуговування ядерних озброєнь. Я нагадаю, що перший договір було підписано, тому що ракети, які підпали під нього, вийшли з етапу експлуатації. Їх треба було ліквідувати. Той, хто знає статистику, той бачив, що Радянський Союз тоді на 100 одиниць ліквідував більше. А що було робити? Коли грошей обслуговувати не було, хтось думає, що зараз в Росії тих грошей достатньо. Вони і заговорили про брудну бомбу, тому що розуміють прекрасно, що те, що вони мають, знаходиться в катастрофічному стані. А Сполучені Штати про це дуже проінформовані добре. Друге, засоби доставки дуже легко фіксуються, тому що радіаційний фон відстежується звідси. Фраза про те, що на даний момент технологічних підстав для того, щоб говорити про ймовірність, високу ймовірність застосування, дуже низька. От це фраза, з якою треба виходити, коли ми говоримо про ці речі. Однак, починаючи від початку цієї війни, позиція, яку займає президент Байден, позицію, яку займає радник Саліван, зводиться до того. Хлопці, якщо у вас іще там десь залишився здоровий глузд, зупиніться, не розкручуйте цей маховик, тому що він уже показав вам, що ви ніхто. Ви запустили катастрофічний сценарій для себе самих. І це видно по ходу боїв на території України. Трагізм наш у тому, який простежувався з самого початку. Україна стала полем битви. І тому нас це трясе і стосується в першу чергу. Але треба розуміти, що доки є світове співтовариство, доки є правила гри, по яким грає світове співтовариство, воно мусить пояснювати Кремлю, що робити такі кроки недопустимо. Є ще одна річ. Це так званий лист Міністерства закордонних справ Російської Федерації щодо невикористання ядерних озброєнь. Тільки я хочу нагадати, що лист, на який ссилаються про нараду від лютого поточного року, ця нарада закінчилася тим, що Росія відмовилась від продовження договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь і використання. А зараз пише всякі сопливі листи. Хай повісять на цвях ті листи і зрозуміють, що ні Сполучені Штати Америки, ні Україна їх не боїться. І хай вони думають про те, що робити, власне, із тим ядерним потенціалом, бо буде так, як при Брежневу. Спочатку погрожували всьому світу, а тоді бігали з протягнутою рукою і просили, дайте нам їжу, бо наші ракети нам не дають можливість попоїсти. Ну, так. От воно до цього насправді йде. Але треба розуміти, що між 1970-ми і нинішніми є величезна різниця. Інформаційне поле, інформаційні майданчики змінилися. І насправді до ядерної зброї доєдналася набагато страшніша зброя. Це інформаційно-психологічні атаки. В умовах, яких ми знаходимося.
Тому я сподіваюся, що оце сьогодні відгремлять вибори в Сполучених Штатах Америки. Буде поставлено крапку. Всі зрозуміють, що Сполучені Штати як підтримували Україну, так і будуть підтримувати. Що кремлівському фюреру нікуди діватися, що йому треба просто здатися і визнати свою поразку, і сісти на лавку підсудних міжнародного трибуналу, якщо він хоче зберегти життя цілому народу, який він перетворив уже в сміття своїми діями. Ось до чого зводиться розбір нинішньої ситуації. Романе Петровичу, ви згадали про вибори у Сполучених Штатах, 8 числа вибори в Конгрес, і, ну, принаймні за соціологією, так, і за коментарями, в тому числі журналістів від іншого крила, так би мовити, так, від демократів, ну, дійсно, є ось очікування, які стосуються того, що республіканці можуть взяти верх, вони можуть взяти Конгрес. Тут я хотів би згадати три заяви. Перша, яка стосується лідера республіканців у Конгресі, він сказав про те, що ми переглянемо військову допомогу. Друга, яка стосується конгресвумен, яка сказала про те, що Україна не отримує жодної копійки. І третя, яка стосується лідера республіканців у Сенаті. Він сказав про те, що ми продовжуватимемо допомагати Україні. Тут історія от в чому. Ну, ви розумієте зараз, що в інформаційному полі, яка зрада наганяється, мовляв, прийдуть республіканці, допомоги ми позбавимось. Перше, чи дійсно це так? Друге, чи може бути опція, коли в рамках перехідного періоду, зрештою, проголосують ось цей пакет допомоги про 50 мільярдів доларів, навіть якщо республіканці переможуть і відмовляться голосувати? Третє, якщо голосів не назбирають, чи буде тут допомозі ленд-ліз? Чи можна це назвати ось тим перестраховочним, так, аспектом, я не знаю, фактором, моментом, який допоможе зберегти допомогу, яка буде поступати від Сполучених Штатів? Знаєте, оце, щоб я рефлексував на висловлювання, які є в українському парламенті, там різного пошиву депутатів, то дах би поїхав уже давним-давно. Тому треба чітко розуміти, що депутати є різні, в тому числі керівники фракцій. І якщо взяти останні три дні, то лідер республіканської більшості зробив три заяви. А оконечна з яких зводиться до того, що я не заперечував і не заперечую проти надання допомоги, але над нею треба мати контроль. Контроль. І Україна має таку ж саму позицію. Давайте спільно мати контроль. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що з часів Обами і до нинішнього часу кардинально змінилося законодавство Сполучених Штатів Америки про подібні речі. Тепер весь цей пакет в руках Конгресу. А Конгрес, як має, як це видно з нинішньої ситуації, і це однозначно, має двопартійну позицію підтримки України. І третє. Я ще раз хочу наголосити. Мало що говорять депутати, а що вони говорять на виборах в Україні як кандидати, то тут взагалі можна поля пуститися. І тому я дуже прошу, є позиція держави Сполучені Штати Америки, а є позиція окремих кандидатів, які мають різну рівень інфікування всякою заразою. Рішення все рівно приймає більшість. В тому числі в республіканській партії, в демократичній партії. І ці рішення вже прийняті на користь України. Тому не хочу використовувати лексику, яка мала б бути доречною тут у ситуації. Прошу, заспокойтеся, будь ласка. Сполучені Штати Америки нікого не кидають, ні від якої допомоги не відмовляються. В тому числі і колишній президент Трамп, він же точно так сказав, що ми будемо підтримувати. Більше того, республіканці завжди підтримували військово-промисловий комплекс. Тому в мене, наприклад, навпаки позиція, що з приходом республіканців, якщо це трапиться, ленд-ліз таки вдасться запустити. Тому що є проблема з його запуском. Вона носить винятково технологічний виробничий характер. Бо мова йде про відновлення лінії по виробництву. І тут увага, на жаль, озброєння минулого століття. Я дуже м'яко кажу про це. А мова йде про те, щоб на сьогоднішній день дати відповідь на питання необхідності надання Україні
сучасних озброєнь. Треба зрозуміти і перестати боятися. Бо, наприклад, заява прем'єр-міністра Нетаньяху, що Україні не можуть надати зброю, тому що ця зброя може попасти до рук ворога, ну вона вже насправді, вона просто як мертвому градусник. Розумієте, ну вже пора ж зрозуміти, що в 9-й рік іде війна. Поки що ніщо те, що було надано Україні як допомога, не попало до рук ворога. Хоча згадайте, як розказували про те вже в Москві, там контрбатарейні установки розбирають, які українці продали. Вже тут вже все звідси продавали. Скільки вже можна слухати цю сволоту московську? Вони вже брешуть так, що я просто не розумію, чому світ на все це рефлексує. Коли умова стоїть насправді одна, зібралися докупи, поставили на місце цього фюрера московського, посадили на лавку трибуналу, дали можливість народам, які населяють Російську Федерацію, зробити свій вибір. І поставили крапку. Бо рефлексії на ці інформаційні повідомлення, вони лише свідчать про те, що, як казав Черчилль, демократія – штука, звісно, нехороша. Ну, кращого нічого не придумали. Романе Петровичу, буду вам дякувати за цю розмову і сподіваюся в майбутньому на розлоге інтерв'ю з вами. Щастя вам, будьте здорові. Спасибі величезне, Роман Безсмертний був разом з нами. Дякую дуже, підпишіться, будь ласка, друзі, на Фабрику новин. Спасибі.